Черговий щоденний ковід-брифінг першого заступника губернатора Бориса Волошенкова розпочався з оптимістичних новин щодо залишків медичного кисню. Ситуація нарешті стабілізувалася, і чималий внесок у стабілізацію вніс Одеський припортовий завод. Домовленості підприємства з облдержадміністрацією. Завод виробляє щоденно вдвічі більше рідкого кисню – 12 тонн. На сьогоднішній день на ранок було використано 22 тонни 736 кілограм для кисневої підтримки хворих. 24 тонни 571 кілограм кисню було завезено рідкого. І на сьогоднішній день на ранок 36 340 кілограм кисню являється запасом для поточного дня. При цьому я завжди акцентую увагу на тому, що у нас є і резерв кисневих балонів, який весь час був самою останньою надією нашою. На сьогоднішній день кількість кисневих балонів для резерву складає 813 балонів. За підсумками минулої доби, Одещина посіла перше місце за кількістю летальних випадків від ускладнень коронавірусу в країні – 76. Отримала позитивний тест на ковід – 901 людина. За словами Бориса Волошенкова, ця статистика теж свідчить про відносну стабілізацію ситуації. Були дні, коли фіксували майже 2 тисячі хворих на добу в регіоні. А ось що надає підстав для оптимізму, так це темпи вакцинації. Знову вихідні не вийшли занадто результативними в цьому плані. За неділю вакциновано лише 6 тисяч громадян. Перший заступник голови ОДА також згадав про тих мешканців регіону, кому треба щеплюватися вдруге. А ці люди десь зникли, чи забули, чи взагалі не знають про другу дозу. Визиває таку додаткову тривогу те, що в нас близько 130 тисяч чоловік, які вже повинні другий раз отримати вакцину. Із 600 тисяч, які отримали вакцину, у 130 тисяч підійшов термін отримання другої дози. І це вже викликає певну таку насторогу, тому що, можливо, населення вирішило, що одного разу достатньо. Всього одна вакцина була така Джонсон, якої не було в Україні, якою повинні були один раз. Тому ми чекаємо, що ця категорія людей, яка вже отримала, повинна проявити заботу про себе, про суспільство і з'явитися на вакцинальні пункти.